конце прошлой недели в детском садике Марите произошло ЧП. Утром 24 июня сторож обнаружила, что в районе 4 утра был похищен один из навесов, недавно установленный на территории детского садика. Была вызвана полиция, заведено соответствующее дело по поводу хищения. Я дала свідчення, написала заяву, вони прийшли, подивилися на місці, ну, так називаємого злочину. І потім буквально вечором цього ж дня прийшла група для того, щоб зробити опитування для наших жителів, які живуть поруч. Ну, на даний момент я просто хочу звернутися безпосередньо до людей, які поруч проживають, щоб не бути байдужими, якщо бачать. Будь ласка, телефонуйте зразу 102 або сповіщайте якось нам. Це перше. По-друге, для людей, які вкрали палатку. Ну, я не знаю, як назвати людей. Злодюги, ну, по-іншому не можна назвати людей. Так, що ми встановили нову палатку. Ми тепер її помітили і написали заклад дошкільної освіти Марите, плюс там квіточки і таке інше. Для того, якщо ви будете її продавати, якщо для продажу, то знайте, що Марите – це вкрадена з території нашого закладу. Це раз. По-друге, для людей, які купують таку палатку, вона коштує на сьогодні більше там 2000, і якщо вам пропонують її за 400 гривень, то чи за якусь там іншу суму, то знаєте, що це не просто так. Так, тому, ну, дуже прикро, дуже соромно за людей, які вкрали. Ну, і хотілося б, щоб надалі такого більше в нас не було. Хотим обратить ваше внимание, что территорию любого детского садика запрещено посещать всем, кроме воспитанников детского садика и работников Марите. Територія дошкільного закладу, вона виключно для вихованців дошкільного закладу, ну, для батьків, які приводять своїх дітей, для працівників. Тому на території дошкільного закладу не треба перелазити, перестрибувати, якось переходити, тому що це виключно санаторна зона. І відповідно санітарного регламенту тут повинні знаходитись діти дошкільного закладу. Все майно, яке знаходиться на нашій території, воно стоїть на балансі дошкільного навчального закладу, і пропасти воно не може просто так, красти його теж не потрібно, і все майно, воно знаходиться виключно і зберігається для дітей дошкільного закладу. Що це у нас за тіньові навіси? Це не просто тіньові навіси, це тіньові навіси, які були придбані за рахунок місцевого бюджету тимчасово на заміну альтанок, які повинні бути побудовані. Ось таких тінових навісів у нас придбано 8, так як у нас 8 вікових груп. Ми поки що встановили їх всього 3, четверту сьогодні повинні були встановити, так як на даний момент у нас 4 вікові групи. Установленные навесы – это временное сооружение вместо пришедших в негодность беседок. В 2019 році був зроблений новий проект, дуже гарний проект. Ми його виставляли в нас на сайті. Цей проект пройшов експертизу. І в 2020 році тендер виграли на будівництво нових веранд у нас товариство «Діора». Розпочали у червні 2020 року ось там, на тій території, нову веранду, але в зв'язку з тим, що кошти не надійшли на рахунки «Діора», призупинено було будівництво нових. І ми сподіваємося, віримо і дуже дуже чекаємо з нетерпінням, тим паче, що, наскільки я знаю, для товариства «Діоро» було продовжено договір щодо того будівництва, що осінь у нас будуть нові веранди, але і хочу звернутися до людей, які про те, щоб не крати у дітей. Тому що, коли ви прикриєте свою, вибачте, голову, ну, у наших тінових навісів, то ви знаєте, що в дітей, яких тут на цьому майданчику, а їх до 15 дітей, голови відкриті від палючого сонця. Работник Марите, который устанавливал новый навес вместо похищенного, говорить на камеру не захотел. Только что работник по обслуживанию детского садика Марите установил новую палатку. Вот точно такая же стояла здесь. Он не захотел говорить на камеру, потому что говорит, что, ну, кроме сложных слов не для детей, которые понятны всем взрослым, не только строителям, у него эмоций больше нет. Палатка была вкопана на 1,5 метра штыри. Их выдернули и вытащили. Обращаться к похитителям, наверное, дело бесполезное. Вот к словучанам. Имейте в виду, что, возможно, вам предложат вот такой новый навес. Или вы его где-то увидите в городе. Имейте в виду, он в розыске и похищен из детского садика Марите.